людям зроблять нормальну зарплату, боюсь, що такими темпами, як пропонує влада, піднімати зарплату, ЄС не доживе до того часу. Тому що мінімальна зарплата, яку пропонується в бюджеті наступного року, 4173 гривні. Це у євро 120 доларів. Фактично зберігається рівень мінімальної зарплати на рівні нинішнього року. Ціни зростають, інфляція зростає, мінімальна зарплата не зростає. 4 мільйони українців живуть на мінімальну зарплату. У них немає інших доходів. І тому, коли мізерна мінімальна зарплата, це означає, що багато людей просто не мають можливості жити. Крім того, за нинішній рік мінімальна зарплата зросла на 16%, а середня зарплата зросла на 25%. Це означає, що прірва бідних стає ще більше, бідніші стають ще біднішими. Тому що коли мінімальна зарплата зростає менше, ніж середня зарплата по Україні, це означає, що ще більше людей отримують меншу зарплату, ще більше людей стають біднішими. Вони були до цього бідні, а в результаті відсутності нормальної зарплати вони стають ще бідніші. На фоні зростання комуналки, вартості тарифів, вартості цін, продуктів харчування – мізерне зростання мінімальної зарплати зменшує доходи мільйонів українських сімей і позбавляє їх можливості подолати бідність, збільшити їхній добробут. Нас порівнюють із Польщею, бо сусідня країна. Моя мама у Польщу колись їздила в 90-ті торгувати трусами, носками, кип'ятильниками і відривали там все з ногами. Так от, в 2010 році мінімальна зарплата в Польщі була 300 євро. В Україні 100 євро. Сьогодні, через 9 років, мінімальна зарплата в Польщі 520 євро, в Україні 120 євро. Тобто за 9 років мінімальна зарплата в Україні зросла на 20 євро, а в Польщі із 300 до 520 євро. От вам і всі порівняння. От вам відповідь, чому наші їдуть до Польщі. І тримають там наших людей як скотину. По 15 людей в одній кімнаті живуть. Падають десь із 15-го поверха стройки, розбиваються. І ніхто за це не відповідає, бо люди не оформлені. Але навіть не зважаючи на ці ризики, українці їдуть, тому що там є можливість заробити 520 євро, як мінімум. А тут, а як ти не пахай, 120 євро максимум можна заробити в Україні. І після цього президент Порошенко нам розказує, що він ніколи не підпише бюджет, якщо мінімальна зарплата в Україні не буде 4200 гривень. Уряд запропонував 4173, а Порошенко каже, що треба 4200. Різниця в скільки? У 27 гривень? За 27 гривень президент із урядом бодається за мінімальну зарплату? Це кого ви за дураків тримаєте? За 27 гривень пачку таблеток в аптеці не купиш елементарних. І не кожну буханку булочку купиш за 27 гривень. За нашими підрахунками мінімальна зарплата повинна бути мінімум 5500 гривень на місяць. Ми під час розгляду бюджету будемо добиватися, щоб мінімальна зарплата була суттєво збільшена. Це йдеться про інтереси мільйонів робочих, наголошую, робочих людей. Я говорю не про прокурорів, не про суддів і не про чиновників. У них із зарплатами все окей. А от мільйони людей, прибиральниць, санітарок, будівельників, інших трудових професій, от про кого йдеться? От хто живе на мінімальну зарплату? І ледве зводить кінці з кінцями. Підвищення заробітної плати – це ключове для достойної пенсії в майбутньому. Тому що коли мільйони людей отримують мізерну зарплату, вони потім у старості, коли треба більше ліків купляти, більше тратить на комуналку, більше тратить на своє здоров'я, їм не буде чого тратити, тому що в них не буде нормальної пенсії. Тому що як мільйони нинішніх пенсіонерів, які відпрацювали все життя, отримують 1470 гривень пенсії. Отак і нинішня молодь так само буде отримувати мізерну пенсію, якщо в них не буде нормальної зарплати. Тому боротьба за підвищення зарплати – це боротьба за майбутні пенсії. Чим більше легальна зарплата, чесна, справедлива, яка дає можливість достойно жити, тим більше буде пенсія. І тут треба боротися не за 27 гривень збільшення. 2000, 3000 гривень. От яке має бути збільшення.